У Рівненському краєзнавчому музеї сьогодні людно. Виставка робіт народних умільців села Рокитне Рокитнівського району викликала чимале зацікавлення. Тут представлена вишивка, лозоплетіння, декоративний розпис, вироби з дерева і навіть архітектурні мініатюри. Маленьку копію стародавньої Рокитнівської церкви зробив будівельник Василь Кузьмич. Затратив на це 1,5 року і за свої старання був нагороджений. Клеїв речки, щебенку клеїв і фольгу вмісто криші. Рокитнівська виставка не лише милує око, а й радує шлунок. Свіжі поліські ягоди привезли навмисне для відвідувачів. Місцеві ж народні колективи одночасно й пригощали, і розважали. Поховай, молоді, хоче запливати, поховай, молоді, хоче запливати. У нас є два фольклорно-аматорські колективи – це «Куточина» і «Єльовний цвіт», які активно участь приймають у масових заходах не тільки районних обласного значення, а й на рівні країни. Плекають традиції звичаї поліщуків і їхні діти. На виставці вихованці Рокитнівського дитячого садочка представили свої малюнки, плетіння та вишивку. Навики малят місцеві чиновники планують розвивати. Ми плануємо на сьогоднішній день створити і відкрити в районі прямо клас по вишиванню, тому що ці роботи потрібно вкрай зберегти. Виставка народних умільців села Рокитне в обласному краєзнавчому музеї діятиме до 1 липня. Анна Яцюк, Володимир Захаров, новини Рівного.